Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Істинно, істинно кажу вам, хто слухає Моє Слово і вірує в того, хто послав Мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі, і дав йому владу суд чинити, бо він є Син Чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, що у гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене». В сьогоднішньому Євангелії ми знову разом з Господом стоїмо перед юдеями, перед світом, який запитує також нас, учнів Ісуса, якими ми є учнями, тобто яка є якість нашого життя. І Євангеліє сьогодні нам підказує деякі важливі моменти нашого духовного розвитку, нашого крокування, свідомого крокування за воскреслим Господом. На початку Євангелія ми чуємо слова, в яких Ісус запрошує нас слухати, тобто будувати наше життя у розмові із Ним, і у слуханні Його слова, у слуханні Його натхнень, у слуханні того, що Він промовляє до кожного з нас особисто. І другий момент цього духовного розвитку, як чуємо сьогодні в Євангелії, починається від того, що скоро слухаємо Ісуса, слухаємо Його як того, хто об'являє нам волю Отця, хто відкриває перед нами обличчя Отця і дає нам відчути себе улюбленими дітьми Божими. І наступний момент, як чуємо в сьогоднішньому Євангелії, важливість слова Ісуса. Слухаючи Його слова, ніколи не залишаємося такими самими, слухаючи їх у вірі. Це не є просто інформація, яку ми приймаємо, але слухати Його слова означає впустити Його до нашого життя. І тому це слово або нас оживляє, або, відкидаючи це слово, ми далі продовжуємо жити, але не наче ті, які є померлими. І на завершення в сьогоднішньому Євангелії Ісус ще відкриває раз свої наміри. Чому проголошує Євангеліє, чому проповідує? Тому що показує і об'являє волю Отця. Єдине бажання нашого Господа є, щоб ми торкнулися і побачили Отця. Господи Ісусе, навчи нас іти за Тобою, прославляючи і величаючи Твоє ім'я. Навчи нас слухати Твоє Слово і ним оживати. Освіти Твоїм Словом наше життя і нашу, а Твоєю присутністю додай нам відваги. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.